Як полегшити апноє і храп? Постарайся спати на боку, купи іншу подушку, скинь вагу, виключи нікотин, алкоголь, снодійне та релаксанти. Візьми зволожувач повітря і каплі від храпу, підніми голову ліжка. Також можна купити капу, яка утримує нижню щелепу під час сну. Візьми фітнес-браслет і встанови мобільний додаток, щоб відслідковувати фази сну. Якщо фаз глибокого сну нема, зупинка дихання більше 10 секунд і більше 5 разів на годину, зранку постійна втома і головний біль, тоді звернись до лікарів.